Мене звати Ксенія, я є проджект-менеджер в нас тут, на софтсерві, і я вам хочу розказати про те, як процеси працюють в нас. Ці процеси це є фіналізовані, кристалізовані за довгий період часу, беручи до уваги якісь помилки або гепи, які ставалися під час роботи на конкретних проєктах, вони частково є заточені під нашого клієнта, але разом з тим це є такі речі, які насправді можна в тій чи іншій мірі використовувати на будь-якому проєкту. В принципі, ми будемо говорити про доволі відомі загальні речі, але тим не менше вони складені докупи. Якщо у вас є будуть якісь питання, будь ласка, не бійтеся перебивати мене, задавайте під час якогось конкретного слайду чи обговорення якогось конкретного айтему. Це значно буде краще, ніж в самому кінці. Отже, сьогодні я вам хочу розказати про девелопмент процеси під час роботи в ітераціях, тобто де ми зупинимося більше про ті фази, девелопмент-фази, які в нас є і працюють, як ми беремо і рахуємо час під час ітерації. Зупинимося трошки більш детально на девелоперських процесах і на QC-процесах. Отже, якщо говорити про одну ітерацію, це навіть в межах однієї ітерації ми можемо розбити всю девелопмент-фазу на ось такі, якби, шість різних фаз. Тобто перша фаза – це у нас іде Requirements Creation Qualification, після чого обов'язково є Estimation фаза, це є Development фаза, це є фаза тестування, це є Acceptance Testing by Client. Хочу звернути увагу, що Acceptance Testing є насправді досить важливою компонентою, і саме тому воно винесено окремо. В нашому випадку, так як клієнт виступає основним продакт-овнером і knowledge-based продукту, ми воліємо, щоб клієнт робив acceptance тестування. В інших випадках я би рекомендувала, щоб це робив хтось навіть з команди, коли вже все якби завершено, але обов'язково випадку, щоб ця фаза мала місце. І feature delivery. З одного боку, виглядає про те, що дуже складно мати всі ці фази в одну ітерацію. Тим більше, якщо, наприклад, estimation фаза, це є більше як inception там, чи discovery фаза нових проєктів. Саме тому, якби в межах одної ітерації є речі, які закладені на підготовку до роботи в наступній ітерації, і разом з тим є речі, які потребують бути зроблені в межах однієї ітерації, щоб видати результат на кінець, от як в вигляді feature delivery. Якщо говорити більше по фазах чи більше по тому, як окейтається час, наприклад, ми знаємо всі, що team capacity, development team capacity якби на людину, на скрам ітерацію в 2 тижні, це буде 80 годин. Ми знаємо, що під час цих 80 годин в нас відразу виводиться час на наступні якби активності. Та ми точно знаємо, ми букаємо, резервуємо час на деплоймент, обов'язково резервуємо час на бета-фіксінг, ми резервуємо час на construction, elaboration, inception і scrum and other. Я зараз трошки більше зупинюся на кожній окремій компоненті, щоб більше зрозуміти. Тобто, перш за все, що означає allocation? Справа в тому, що є активності, які must to be, є активності, які можуть бути, які можуть не бути. Разом з тим, дуже люди не люблять, коли їх турбують під час одної ітерації, і в них починають приходити задачі, які потребують екстра зусиль, екстра часу, рушать їхні плани. Значно простіше добрати щось додаткове, якщо ми маємо вільний час, ніж навпаки постійно пробувати скочити в останній вагон від'їжджаючого поїзда і змушувати людей працювати на межі їхніх можливостей. Саме тому цей allocated час дозволяє відразу всім девелоперам, і всім, хто працює в команді на ітерацію, бачити, куди має відводитися якийсь час. Тобто деплоймент, в принципі, якби це залежить від команди. Та є команди, які займаються тим, що деплоять все те, що ми робимо, відразу на кінцевого користувача. Та вони роблять інсталери або там якісь пекеджі, або ще щось. І от цей час, якби в них потрібний, відразу, щоб хоча б мінімальний, що вони могли це зробити, якщо вони
ну, на кінцевого користувача. Бета-фікси, вони вже хот-фікси. У нашого клієнта це називається кастомер-баги або ще якось по-іншому. Відразу відводиться 10% часу. Вони можуть бути, можуть не бути. Звичайно, що ми бачимо значно більше наплив цих бета-фіксів відразу після релізу, коли ми якби деплоймент зробили там на кінцевих користувачів. Це під час фази там бета-1, бета-2 там чи General Availability Release. Тим не менше, от allocation для цієї активності дозволяє постійно трекати, мейнтейнати і зменшувати technical debt в вигляді існуючих дефектів. Так? Тобто фактично це означає, що в межах ітерації ми відразу закладаємо час на фіксання дефектів, якщо не тих, що прийшли від клієнта, то ми можемо навіть знати і брати ті дефекти, які знаходяться в беклозі, для того, щоб якось урізноманітнити активність девелоперів, беручи до уваги те, що ну, не дуже девелопери люблять цілі ітерації, декілька штук підряд, займатися тим, щоб фіксити дефекти. Construction – це є назва взята від наших клієнтів. Так? Та як ми працюємо досить тісно, ми лайнули наші певні терміни з ними. Насправді це є активний девелопмент, тобто нових фіч, того, що ми взяли на цю ітерацію, того, що заплановано. 50% – це є 40 годин. Тобто це означає, що кожен девелопер може взяти в текучу ітерацію тасок не більше, ніж на 40 годин. Для того, щоб можна було встигнути зробити всі ці активності, і для того, щоб людина себе комфортно почувала. Специфікою наших проєктів є те, що ми самі працюємо над тим, щоб мати ну, якби бекло, для того, щоб працюємо над нашою родмапою. І фактично клієнт нам видає якби список фіч. Чи набір там фіч, які ми маємо проестімейтити. Причому специфіка полягає в тому, що ми навіть не знаємо, чи ця фіч, які ми заестімейтимо, будуть входити в саме цей конкретний реліз, чи вони взагалі потім вирішать, що це дуже великий естімейт, їх викинуть з релізу і родмапи, чи вони дадуть їм дуже low priority. Тим не менше, для того, щоб розуміти, що відбувається, мати постійно up-to-date backlog, ми на кожну ітерацію маємо inception і elaboration фічі. В одному випадку ми можемо мати взагалі нічого не мати, це додає нам додаткові 20% на інші активності. В інших випадках ми можемо мати і elaboration, і inception. Чим вони відрізняються? Inception – це коли нам дають, вони хочуть high-level estimate, вони очікують, що він буде 50-60% confidence, ну, точний estimate, accuracy estimate. І разом з тим вони розраховують, що принаймні ви вичислимо хоча б якісь high-level assumption, ризики, обговоримо requirements стосовно того. Elaboration – це вже більш детально. Вони точно, котра команда буде працювати над цією фічею. Вони вже зробили assignment, але вони ще не знають, який реліз це включити і чи в принципі воно війде в цей поточний реліз. Проходять фічі. Щоб ви розуміли, фічі це можуть бути estimate як дві ітерації на команду з двох девелоперів, так це може бути 15 ітерацій на команду з двох девелоперів. І elaboration вони очікують, що це вже буде приблизно 80% accuracy estimate під час цього. І саме тому, щоб мати можливість знову ж таки не зупиняти процес девелопменту, у нас виходить, що ми відразу закладаємо ці активності. Ми активно займаємося оцею elaboration. Тобто ми не зупиняємося на discovery фазу окремо, ми фактично discovery фазу ділимо на оці elaboration кусочки в кожній ітерації для того, щоб її провести. В разі потреби на великі фічі, то ми можемо казати, що ми будемо ту одну фічу elaboration проводити там декілька наступних ітерацій для того, щоб покрити, ну, зрозуміти requirement і дати все, що нам потрібно. Фактично, навіть базуючись на наших софтверських практиках, ми виділяємо на скрам активності 10% ітерації на людину на 2 тижні. Якщо ми говоримо, що означає ази, це банально буфер,
Для того, що, якщо, наприклад, перекрити щось, що нам треба довше трошки потратити час на elaboration, або якісь там ми інші з'явилися мітинги, які не попадають під жодну категорію, якісь інші активності. Тобто це вже як просто буфер, щоб себе ну, достатньо комфортно і вільно почувати і видавати результат на кінець ітерації. По цьому складі є якісь питання? Окей? Я тоді йду до наступного. Якщо ми говоримо про development process, я завжди тут звертаю увагу всім і насправді, що коли ми починаємо девелопати, для нас важливо дві речі. Ми не говоримо про planning сесію, вже planning сесія відбулася. Ми вже додали всі таски, ми маємо всі активності, ми маємо всі асайменти, ми знаємо, що буде відбуватися. Тобто девелопер зараз починає свою активну роботу, і він взяв якусь таску до опрацювання. Саме критичним моментом є те, що от саме перша задача, яка стоїть перед девелопером, це проаналізувати таску перед виконанням. Власне, під час детального аналізу багато хто скаже, що цей детальний аналіз повинен бути зроблений під час вже планування і планінг сесії, і фактично всі питання, відповіді, так само як години, мають проставлені. Тим не менше, чим ближче є час до того, як ми починаємо з тим працювати, чим більше йде деталізація, тим більше ми починаємо розуміти і звертати увагу на аналіз. Тобто різниця дуже легка і проста. Якщо мені легко наводити приклади по QC частині, так як я колишній QC, то, наприклад, приклад такий: якщо мені треба написати тест-план, я приходжу до когось, там і той тест-план має бути написаний десь в розрізі одного місяця часу, я питаюсь людину так приблизно. Ну, от мені треба за місяць на часу написати тест-план, скільки тобі треба часу? Людина скаже, ну, там, від 6 до 8 годин, там, чи потрібно буде 2 дні. І все, і вона про це задумала, але я зараз не маю з цим часом працювати, і я от над цим сяду працювати от там на протязі 2 тижнів більше. Коли людина починає працювати вже над тим тест-планом, то вона дивиться зовсім по-іншому. Ага, це є тест-план, повністю є відмінний, специфіка клієнта, я не можу використати існуючий стандартний темплід, мені треба подумати над тим-то, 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 тим-то. Насправді я не встигну я написати за 2 дні, тому що в мене є ще купу інших активностей, які потребують моєї уваги. І ця робота буде потребувати, наприклад, 4 дні. Плюс додати ще момент, коли я буду комунікувати з клієнтом, там мені треба уточнити певні деталі, це взагалі може зайняти як мінімум тиждень часу. Оце, власне, так само відбувається і тут. Першим ділом завжди має бути аналіз. Немає значення, чи це є аналіз 30 секунд, чи це є аналіз година часу, чи це є аналіз 8 годин. Аналіз повинен передувати будь-які активності, яка починається. Тобто будь-що, що ми починаємо робити, ми повинні проаналізувати. На виході цього аналізу повинен бути час, який нам потрібен для того, щоб зробити. Навіть якщо ми говоримо про кожноденну активність будь-якого з нас, там навіть будь-який мітинг, там, чи підготовка презентації, там, чи ще щось, ми вперше за все аналізуємо реквайрменти, після чого ми можемо сказати, скільки нам часу потрібно. Ми можемо сказати, чи ми встигаємо, чи не встигаємо. І на цьому етапі дуже важливо, щоб девелопер апдейтнули ремейнінг годину на цю задачу. Best practices Agile говорять про те, що таски мають бути атомарні до 8 годин. Ну, на жаль, не завжди це можливо, і, на жаль, потрібно досить великий досвід для того, щоб вміти розбивати задачі на такі атомарні частинки. Тому, як правило, задачі є більш трошки більше, там, починаючи від 1 дня, закінчуючи там 2-3. І, власне, постійний апдейт відразу після аналізу якомога швидше ремейнінг годин дозволить побачити, наскільки це вже афектає ітерацію, чи воно взагалі афектає, чи можливо воно незмінне ремейні години. І можна приймати рішення, які дозволять потім правильно якби завершити ітерацію і не ефектнути дуже сильно те, що відбувається в межах ітерації. Після аналізу завжди починається task implementation. Чому написано оцей синій кубік? Тому що дуже часто є різниця в плутанні термінів і в розумінні того, що означає task implemented.
Девелопери, коли приходять на стендап, вони розказують: я вже закінчив девелопмент. Та відповідно в QC відразу згоряються очі і починають казати: окей, супер, це означає, що я отримала білд на тестування, я сьогодні буду тестувати. Разом з тим ми починаємо розуміти: та ні, я тільки закінчив, але мені ще треба зробити код рев'ю, потім мені ще треба зачекінити, а після того там зробити якийсь там nightly build, local build, там чи ще якісь інші речі. І я не впевнений, що взагалі ти сьогодні отримуєш цей білд на тестування. І власне для того, щоб розуміти, що означає оцей task implemented, та чи я закінчив development, тут прописано, що це означає, що development є completed. Та ми говоримо про те, що обов'язково має бути тестування по acceptance criteria. Це must-do критерія для девелоперів перед тим, як піти далі. На нашому досвіді ми переконалися, що надзвичайно важливо мати peer review. Peer review – це такий невеличкий час, allocated до півгодини, коли QC підходить до девелопера і буквально на комп'ютері девелопера просто поклікає, подивиться, виокремлять якісь найбільш критичні дефекти, чи в принципі ті дефекти, які помітили. І після чого відразу девелопер може їх пофіксити. Що дозволяє peer review? Peer review насправді появилося в нашому процесі після одного проекту. Тобто ми є декстопна аплікація, ми працюємо з клієнт-сервер структурою, архітектурою. І на одному етапі, на одному з проєктів, у нас вийшла ситуація, де на завершення ітерації для повноцінної команди в нас було введено в трекінг-систему до 40 дефектів. Ви розумієте, що для декстопної аплікації 40 дефектів – це насправді дуже багато. І цих 40 дефектів, ну, потім як їх оцінювати, це означає, що зупиняти ітерацію, а коли їх фіксити, а в нас не заплановано, треба активний девелопмент, value delivery і так далі. І що, коли ми почали робити аналіз цих дефектів, ми зрозуміли, що дуже багато дефектів є, ну, такі, які, ну, прийняно легко фіксати, разом з тим, які дуже більший часу потребують трекання і все інше. Так от, коли ми почали робити цю практику peer review, ми зменшили кількість дефектів більше ніж на 50%. Це насправді був колосальний результат. Разом з тим, ми зекономили час на трекані дефектів, всіх активностей, які потрібні девелоперу після того, щоб кожен раз після фіксання дефекту зачекінити код, зробити додатковий рев'ю і все інше. Насправді ми вивільнили дуже-дуже багато часу, який ми могли використовувати безпосередньо на активну фазу девелопмення. І насправді я дійсно рекомендую мати цей процес застебнішнутий на проєкті. Код рев'ю в нашому випадку техлідом, тому що в нас команда була різна, де більше джуніорів, там інтермідів, але більше це джуніор став. Тому ми хотіли, щоб техлід обов'язково робив код рев'ю всього. Знову ж таки, та сама практика, про яку ми говорили, про acceptance testing з клієнтами, так само в нас було заведено, що код рев'ю робиться клієнтами. Причому тому, що досить, ну, давній продукт, досить довго він на ринку, відповідно, там дуже намішано багато технологій і код рев'ю з боку клієнта, які мають великий досвід саме там і knowledge base, дозволяв суттєво підняти рівень коду. Тут треба брати до уваги, що так само вони, як ніхто, розуміли і знали структуру коду, вони знали структуру класів і всього іншого. І настільки велика аплікація, що насправді досить важко передати ці знання для команд, які працюють тут, нехай навіть рік, півтора, два часу. Це занадто мало, беручи до уваги об'єми і розмір продукту. Ну і звичайно, task implementation закінчується коди чекін. Власне, коли виконані оці всі пункти, девелопер говорить про те, що таск є імплементований.
В нас виходила ситуація, що проблема була з кодерою Байкайн, тому що, скажімо так, клієнт не міг це робити on daily basis. Ми алокейтали це і просили, принаймні, щоб вони робили на ітерації, в межах ітерації разом хоч один раз. Тим не менше, кожен девелопер повинен розуміти, що це має відбутися, і ми старалися слідкувати про тим, щоб ці всі речі мали місце. Говорити про час allocated на development, то ми можемо побачити, що як розподіляються відсотки співвідношення години. Тобто візьмемо, наприклад, у нас є 8 годин. Візьмемо, у нас є таска 10 годин, так буде значно простіше. Отже, якщо ми говоримо про те, що я зроблю цю роботу, заімплементую її за 10 годин, це означає, що я відразу закладаю сюди час на всі активності. І, наприклад, знаю, що peer review це там буде від півгодини до години, код-рев'ю, всі коди чекін і Dev testing по acceptance критеріях це півгодини. Відповідно, на 10 годин я знаю, що 7 годин це в мене активний девелопмент, і 3 години це всі інші активності. Насправді ця табличка є дуже допомічна для девелопера. По-перше, вони завжди розуміють, що повинно входити в їхній estimate. Вони можуть самі себе перевірити, тому що дуже часто, коли девелопер каже, скільки мені треба йому часу потрібно, щоб це чи інше зробити. Як правило, він має на увазі активний девелопмент. Він забуває про тестування по acceptance критеріях там, чи всі інші активності. Відповідно, коли девелопер каже, що він 4 години на девелопмент потрібно, йому нагадати про те, що ще є щось інше, і ще треба дати 30%, він відразу порахує, наприклад, і скаже, ой, я забув, насправді мені треба тоді на це все там 6,5-7 годин, а краще поставити 8, тому що все можливо, всяке може бути. І ця табличка насправді досить, ну якби, вчить девелоперів дивитися більш ширше на процес імплементації, дозволяє завжди пам'ятати, що має бути, разом з тим дозволяє орієнтуватися в тому, що за чим повинно слідувати. І тут є той момент, що кожен девелопер розуміє, що саме він відповідальний за те, щоб от кожна ця частинка була виконана. Є так само метрики, які показують, що в тих випадках, якщо девелопери зменшують або забувають робити acceptance testing, ми відразу бачимо, наприклад, збільшення кількості дефектів під час peer review. Якщо ми пропускаємо peer review, разом з тим ми відразу можемо побачити збільшення дефектів на виході. І знову ж таки, ми бачимо, скільки часу забирається, ефективного часу забирається в межах наступної чи текучої ітерації на те, щоб це все протрекати, заменеджити, закрити, відкрити, прочитати і так далі. Тому девелопери дуже сильно переконалися на власному досвіді, як працюють оці всі речі, і побачили дійсно таке value, де кожен з цих пунктів несе для них персонально. Є по цьому якісь питання? Якщо ми говоримо про дефект-фіксинг фазу, дефект-фіксинг воно ніби той самий девелопмент, разом з тим, ніби не той самий. Тим не менше, по кожному дефекту все одно потрібно зафіксити, виконати дев-тестінг, виконати peer-review і зачекінити. Чи потрібно завжди робити дев-тестінг? Так, потрібно. Тому що це є такі речі, які здавалося дуже очевидні і прості. Тим не менше, як показує досвід, найбільш очевидні і прості речі потребують найбільше часу на їхню імплементацію взагалі. Тому що вважається, навіщо я буду робити дев-тестування, якщо я пофіксив, я точно знаю, що я зробив все правильно. Peer review тут вже можуть бути певні нюанси. Якщо ми говоримо про якісь маленькі дефекти, там UI і так далі, звичайно, що робити peer review не треба. Але ми можемо мати дефекти, фіксування яких потребує, наприклад, 3, 4, а то й 5 днів.
І, звичайно, в таких випадках, де краще зробити peer review, тому що тут відразу покращити quality і відразу зафіксити все, що може бути в межах цього дефекту. Ось тут, на цьому скріні, ви маєте можливість побачити, як загалом весь процес там, з точки зору девелопменту, з точки зору QC в межах ітерації виглядає. Ми говоримо про ітерацію 2 тижні. Ми говоримо про те, що в нас ітерація починається з понеділка, закінчується в п'ятницю. Є описано, показано всі, коли ми маємо які мітинги. Так само видно, як залоковано ці всі фази, про які ми говорили, девелопмент фази, в межах ітерації. Тобто, фактично, понеділок у нас весь відведений на планування, предемо, демо і такі інші активності. Разом з тим, звичайно, ми починаємо девелопмент, але ми не дуже очікуємо, що це буде дуже ефективний день. Більше ефективності і більше якихось процесів ми вже розраховуємо на наступний день, з вівторка. Тобто, насправді. Ми поділили, от знизу є development процеси, зверху на слайді ви бачите QC процеси. Можна відразу бачити, як інтегрована development, девелоперська команда з QC, коли що, як коли, стартує і коли починається. Насправді, такий важливий момент, що беручи до уваги всі ті активності, які нам треба впхати, ми можемо в межі ітерації ми можемо відразу дуже легко сказати по цьому слайду, чи ми встигнемо зробити, чи не встигнемо. Якщо у нас щось вийшло за межі, ми, наприклад, закінчуємо кодоімплементацію не в вівторок, та, то ми вже точно можемо сказати другого тижня ітерації. Ми вже точно можемо говорити, що якась конкретна user story є під ризиком того, що ми її не завершимо взагалі в межах цієї ітерації. Ми можемо проговорювати моменти такі, що нам потрібно зробити, щоб ту user story закрити. Чи ми взагалі можемо щось зробити, чи це вже однозначно, що ми її не закриємо. Дефект фіксинг, у нас активний дефект фіксинг попадає на середу і четвер, хоча він може відбуватися і значно швидше. Так як всі баги в нас мають значно вищий пріоритет, ніж імплементація. Ми поставили і, в принципі, займаємося всі багами, якби стараємося на початку ітерації, щоб їх швидше віддати. Разом з тим, з точки зору QC, ми бачимо, що активне тестування вже стартує в перший четвер і фактично закінчується разом з тим, коли BA акцептить user story в п'ятницю. Чи є по цьому якісь питання? Так, є запитання. А розкажіть, будь ласка, от є, тут є activity демо і предемо. Чим вони відрізняються? Дякую за хороше питання. Насправді, треба мати на увазі, що у нас є клієнти, ми працюємо з клієнтами. Та? І у нас не є інтегровані команди, тим не менше, ми маємо команди на стороні клієнта, які працюють з тим самим продуктом. Відповідно, у нас є активності інтернал і у нас є активності екстернал. Тобто демо це у нас є екстернал демо, де зустрічаються всі команди, які працюють в цьому напрямку. Насправді, у нас є по 10 команд, і всі команди, ці 10 команд, в один день показують демо. Причому це на різні продукти. Ми там якби сортуємо перший продукт, там перший, другий продукт, другий, третій продукт, третій. Предемо це для нас внутрішньо. По-перше, щоб мали люди можливість підготуватися до демо, ті, хто будуть проводити, щоб вони перевірили, чи дійсно все робоче, працююче, чи немає якихось дефектів, чи раптом щось не вилізло в останній момент. Разом з тим, просто чекнути, чи є достатньо даних і взагалі якби бути готовим до того, щоб показати це демо для клієнта в понеділок. Ну, просто щоб воно було значно вищого кваліті. Тому що от місцями на предемо люди приходять і тільки на предемо якби починають думати, а що і як вони будуть розказувати. Та? І відразу видно, що людина не до кінця готова, наприклад, на тому самому предемо. І оце предемо дозволяє мінімізувати
кількість, ну, якби помилок і підняти quality для клієнта, представляти клієнта. І відповідно, коли ми вже йдемо до клієнта, людина є достатньо підготовлена, мачурна, показує досить високий рівень і професіоналізм. Вона знає, як себе поводити, що говорити, куди клікати, навіть якщо в нас є якісь раптом там дефект, або ми щось не зафіксили для того, щоб не показувати саме клієнту це на цьому демо. Дякую. Ще якісь питання? Те саме allocation іде, як виглядає, наприклад, для XQC Test Design Process. Тобто, фактично, знову ж таки, task analysis. З аналізу починається все, і я насправді звертаю увагу людей, що вони завжди аналізують. Що це не є, чому важливо от на цьому слайді показати, що насправді аналіз – це частинку будь-якої активності. Тому що дуже часто люди кажуть, я займався аналізом. Круто, молодці, супер. Що ти аналізував? Як ти аналізував? Що є результатом аналізу? Та починається зразу куча невідомих. Тобто, якщо, наприклад, ми говоримо і сайнемо задачу, таску, наприклад, в трекінг-системі аналіз такого-такого, то нам завжди важливо знати, що буде на виході. Та? І аналіз – це така задача, ну, кожен з вас знає, що можна аналізувати день, два, три, рік, і результат буде рівно той самий, який би ми потратили годину часу. Тому що це є дуже така, якби, розтягуюча задача, дуже об'ємна, ну, якби, яка не має початок, не має кінця, його можна почати, але не можна закінчити. Тому насправді як аналіз, як самої такої задачі, самої таски, ми в принципі не додаємо ніяку трекінг-систему, ми стараємося уникати. Разом з тим, я завжди пояснюю людям, що вони повинні розуміти і пам'ятати, що будь-яка задача і аналіз є частину задачі. Та? Ми не можемо тест-кейс без того, як не проаналізуємо. Ми не можемо почати імплементацію user story без того, щоб не проаналізуємо. Тому аналіз якби є precondition до імплементації. І якщо тут в тест-дизайн ми бачимо, та сама ситуація, ти проаналізував, ти точно знаєш, що тобі потрібно, ти апдейтаєш ремейнінг години. Це є дуже важливо. Чому? Тому що, ну, ще раз наголошую на цьому, тому що після такого детального проскіпу аналізу, коли я дійсно вже знаю, що я маю цим займатися, і я виділив час на роботу над цією там тест-кейсом для цього модуля, я вже починаю довше писати. І тоді виникає, що насправді мій час є некоректний. Він може бути як більший, в результаті він може стати меншим, та? Але тим не менше, дуже часто нам приходиться апдейтати ці ремейнінг години. Це критично важливо. І тоді ми починаємо саму імплементацію тест-дизайну. Та ми пишемо тест-дизайн, ми робимо обов'язково тест-рев'ю, і ми апдейтаємо тест-кейси по тих коментарях, які ми отримали під час рев'ю процес. Знову ж таки, якщо ви звернете увагу, на протязі всього процесу review process, він присутній фактично в кожній активності. Та, це є QC process review, це фактично acceptance testing, це є так само можна вважати, що це є review process, коли валідується в кінцевому варіанті user story там, чи фіча. Це є code review, це є peer review і так далі. Насправді, от review в кожної фази так само суттєво дозволяє підняти quality. Тобто це, ну, мені важко сказати, на скільки відсотків, тим не менше воно дає свій досить вагомий вклад в загальну ефективність роботи команди. Якщо ми говоримо про allocation, time allocation per test design, то ми бачимо, що 80% це йде на сам написання тест-кейсів, 10% це йде на рев'ю тест-кейсами з боку senior QC, і 10% це йде на апдейт тест-кейсів на основі коментарів. Testing process, він базується з тому, що тестується main testing конфігурація, виконується exploratory testing на додаткові конфігурації, відбувається defect tracking, відбувається ad hoc testing.
На тему конфігурації насправді це є досить окреме питання, і там у вас може бути дуже-дуже багато різних типів. Це є специфіка нашого проєкту, де ми беремо, маємо погоджено з клієнтом, що таке в нас main конфігурація, що таке в нас additional конфігурація. І для того, щоб збільшити максимальне покриття, ми відразу плануємо, що, наприклад, на цю задачу, от і на цей модуль ми повинні зробити то-то, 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 то-то. Якщо ми говоримо про як алокейтується час на ось цю ці QC активності, то у нас виходить, що 70% ми виділяємо на тестування, 20% на defect tracking і 10% на ad hoc testing активності. Стосовно defect verification, ми маємо насправді дуже схожу ситуацію, як defect fixing. Тобто ми маємо чітку послідовність, що слідує за чим. Та? Тобто фактично йде перевірка зафіксених дефектів, після чого відбувається тестування всіх ділянок, та, чи того, що ми афектнулися під час імплементації, враховується апдейт тест-кейсів, якщо потрібно, і після чого йде звітування нових дефектів, які знайдені були під час тестування. У вас є якісь питання? Дивіться, насправді це все, що я хотіла розказати вам про Development Process. Фактично, додаток до Development Process на ітерацію ми ще маємо Definition of Done, який досить чесно і сильно перегукується зі всіма ось цими компонентами і дозволяє підняти ефективність. Насправді, оцей процес, він використовувався, напевно, ніж на 6-7 різних проєктах, і зараз ми користуємося ним на 4 проєктах. Тим не менше, хочу відразу сказати, що хоча б з тих 4 проєктах, де ми користуємося цим процесом на 3 є APM, кожен цей, якби, цей процес, він має свої відмінності на кожному, в кожній команді, та? Тому що кожна команда приносить щось своє, в залежності від розміру команди, в залежності від специфіки роботи, в залежності від того, наскільки сильно вона інтегрована з клієнтом, чи вона вже є, взагалі повністю є окрема. І саме в такому, але це є та основа, яку стараються дотримуватися всі і вже від того відштовхуватися. Якби, коли я вже знаю, що у нас має починатися новий проект, він у нас, вони у нас починаються досить регулярно, тому що там принаймні раз в рік, наш раз в півроку наш щось стартує, то ці девелопмент процеси, оця база, це є хороший стартовий старт для тих нових проєктів. І просто ми дивимося, наскільки вони еланяться, і ми можемо відразу значно простіше, базуючись на цих плавніше стартувати проект. Тому я насправді дуже рекомендую мати ось такий development process, описаний на кожному проєкті. І якщо дотримуватися його, і в тому випадку немає значення, чи ви є девелопер, чи ви є QC, чи ви є project manager, як частина команди, кожен з вас несе, кожен з команди несе відповідальність за те, щоб кожен з цих пунктів і був дотриманий, та, щоб ми слідували і щоб підняти в кінцевому результаті якість цього продукту і над тим, того, над яким ми працюємо. Є якісь ще питання? У мене є маленький коментар. Ти розповідала про definition of done. Так от, в нас є ця презентація, якщо хочете, то можете подивитися, навіть, здається, відео я записувала, Дмитро Бібіков робив на конфлюенсі, на спейсі лежить. Хлопці, є запитання до Ксенії? Мабуть, нема. Окей, добре, дякую тоді всім за увагу.
Для